Вітаю на телеканалі «Сфера». Новини Рівненщини за тиждень. Як завжди, ми говоримо про найголовніші події останніх 7 днів. Чи можна за рекламою на бігбордах і різноманітними вивісками роздивитися красу та архітектурну привабливість міста? У Рівному користувачі соцмереж стали активно обговорювати зовнішній вигляд нашого обласного центру. Мовляв, за рекламою секонд-хендів та ломбардів Рівне починає втрачати своє обличчя і туристичну красу. Чи можна врятувати місто від засилля маркетингового несмаку, розкаже Ірина Лаговська. Яскраві, кричущі та заманливі вивіски і реклами – так нині виглядає центральна частина міста. Рівняни кажуть таке враження, що підприємці змагаються, в кого вийде краще привернути увагу перехожих. Але в погонях за попитом вони зовсім забули про головне. Справжнє обличчя міста мало б милувати око, а не нагадувати Шанхай. Що закриває саме місто, хотілося дешевить його, робить таким дешевим, мені здається. Хотілося той саме культурної, з культурної точки зору не видно самого міста. Хотілося б з архітектурної точки зору, хотілося б його бачити. Погано ось водіям їздить. Не знаєш, куди дивитися. Потім все це загражує, де які магазини не побачиш. Одна реклама. Секонд-хенд, раз, два, три, на одному будинку написано секонд-хенд. Один секонд-хенд, розумієте? Де наше виробництво? Боже упаси. Секонд-хенд в центрі міста – це ужас, звісно. Місцеві влади повинні над цим теж думати, щоб в центрі міста було все везде різноцвітне. Це ужас. Дійсно, регулювати цю ситуацію мала б місцева влада, кажуть експерти-архітектори. Адже території, на яких майорять реклама, є все ж власністю громади, а отже місто може диктувати правила, яких повинні дотримуватись бізнесмени. Повинен бути контроль. Контролюючим органом повинна бути міська архітектура. На жаль, тут є величезні проблеми. Біля десятка років в міській архітектурі то нема головного архітектора, то нема структури, то нема тих людей, які відповідають. Колись, в давні часи, була така посада – головний художник, фактично дизайнер, він за це відповідав. Були містобудівні ради, встановлювались правила, виконувався контроль. Зараз це в місті відсутнє. Чи не найбільше це питання є болючим для істориків та краєзнавців? Кажуть, на їх очах місто з древнім минулим цікавою історією перетворюється на рекламний бігборд. Ми можемо назвати багато, десятки, якщо не більше, прекрасних будинків, які затулила недолуга реклама. Ну, можемо пройти, скажімо, біля того ж нашого головного центру, так? Пам'ятні дошки, меморіальні встановлені, скажімо, на колишній в'язниці, що там були жертви, там повішене, а вертикально висить жовта, яскрава вивіска секонд-хенд. Зовсім це не в'яжеться з нашою пам'яттю, нашою культурою, свідомістю і, зрештою, грошима. Зрозуміло, що реклама велика, мала, різнобарвна, вона, очевидно, приваблює тих, хто шукає там. Але навіщо нам геморой в центрі нашого міста? Міська влада на зауваження відреагувала. Нині працюють над розробкою основних положень з благоустрою. Кажуть, в проєкті попрацювали над вимогами до колористики, шрифту і співвідношення величини реклами чи вивіски до фасаду. Контролювати це будуть своїми силами і за допомогою муніципальної поліції. Ми будемо працювати над органами, над структурами, які будуть все-таки з тими нерадивими структурами, які будуть геть впиратися і будуть дуже сильно псувати фасади і інші речі, щоб з ними проводити більш тверду позицію займати. То, ну, по-перше, є адмінкомісія, і, до речі, я буквально сьогодні також провів невеличку нараду, щоб цьому органу надати трохи більшої такої самовпевненості, можемо так сказати, тому що на сьогодні вони фіксують ті порушення і вони поки що не виконують функцію пошуку і власного бачення. То це адмінкомісія. Ви ж казали про муніципальну варту. Я думаю, що ми також наділимо функціями цей орган, який буде найближчим часом створений у Рівному. Рівняни, в свою чергу, сподіваються, підприємці до їх рідного міста і без контролюючих органів будуть поблажливішими. І за вивісками та рекламними щитами згодом таки можна буде розгледіти красу і архітектурну привабливість обласного центру. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин. Вирушили захищати свої права до столиці. Днями працівники Рівненського лінокомбінату відправились до Києва пікетувати Державну фіскальну службу України. Що підштовхнуло людей до акції протесту та чи були вони почуті у владних кабінетах, дивимося далі.
Працівники Рівненського льонокомбінату знову у столиці, щоб вимагати права на спокійну працю. Текстильники пікетують Державну фіскальну службу України, адже Хмельницька податкова безпідставно наклала на підприємство 2-мільйонну пеню, нібито за порушення контрактів із імпортування обладнання та сировини. У ДФС вітчизняного платника податків зустрічають озброєними бійцями у бронежилетах, котрі блокують вхід до установи. Схема зрозуміла і відома. Виписується штрафні санкції в розмірі 2 мільйонів, і потім чи власник підприємства, чи приватний підприємець, чи підприємець бігає і просить знижку для того, щоб через хабар вирішити ці питання. Ми звернулися до НАБУ з тим, що це явні прояви корупції. Я думаю, що НАБУ буде розбиратися в цих питаннях. Представники підприємства відповідь на свою скаргу вже отримали, щоправда, поки лише усно. Наразі після додаткової перевірки пеню скоротили із цілих 2 мільйонів до усього лише 7 тисяч гривень. Та й ті ще під питанням. Поки виробничники чекають письмового акту. Одні податківці дають такий штраф, інші податківці кажуть, що цього штрафу немає. Значить, у цьому є влада міняється, а методи праці не міняються. На Рівненському льонокомбінаті запевняють, самого лише скасування незаконної пені замало. Вимагатимуть притягнути винних у тиску на підприємство до дисциплінарної відповідальності. Також очікують відповіді від НАБУ щодо корупційної складової у діях податківців та звернуться до Генеральної прокуратури через порушення ДФС України порядку розгляду скарг. Владислава Стецюк, випуск новин. Танцюють усі, від малого і до великого. У Рівному відбувся традиційний конкурс із спортивних танців «Алея слави 2017». Свої професійні здібності демонстрували пари різних вікових категорій та куточків України. Більше дивимося у сюжеті «Любов Данчі». Енергійні, запальні, веселі та харизматичні. У Рівному відбулися традиційні відкриті всеукраїнські змагання із спортивних танців «Алея слави 2017». Це Захар і Олександра. Вони ще зовсім юні, проте, незважаючи на вік і невеликий досвід, впевнено почуваються на сцені і демонструють свої таланти. Конкурси у Луцьку, Львов, знову у Луцьк і у Василові, і в Рівному. А не важко вас? Важко. Але ви все рівно танцюєте, так? Так. А чому? Тому що вам, напевно, подобається. Так. А що вам найбільше подобається? Вигравати кубки, медалі і дипломи. А це Вадим та Софія. Кажуть, танці – їхня стихія. Обоє займаються улюбленою справою більше 5 років. Але попри свій танцювальний досвід, разом на паркеті вони вперше. Для мене цей конкурс дуже важливий, оскільки це перший наш спільний конкурс. І мені подобається ходити в цей клуб. Тут цікаво. Що хочеться досягнути? Хочеться досягнути хороших результатів. Так, результатів. Всього участь у конкурсі взяли близько 500 дітей різних вікових категорій із різних куточків України. На паркеті пари демонстрували латиноамериканську та стандартну програму, до якої входять, до прикладу, повільний вальс, ча-ча-ча та джайв. У кожному танці є свої рухи, але критерії оцінювання є одні – це музичність, вони мають в музику танцювати, це є технічність, вони мають це робити все правильно, технічно, постановка корпусу. Власне, це і є три основних аспекти та критерії відбору, якими керуються судді при визначенні переможців. До слова, одним із партнерів цьогорічного конкурсу стала громадська організація «Час дій». Громадська організація «Час дій» і завжди підтримувала і підтримує дитячі змагання, дитячі конкурси. Це дуже важлива місія в наш час – підтримувати. А саме сьогоднішні змагання з бальних танців ми підтримали, тому що дитячий танець, він такий безпосередній, чистий, особливий, цікавий. Yeah.
Любов Данча, Вадим Дроздюк, випуск новин. Семінар для депутатів, але без їх присутності. Так у Рівному спеціально для місцевих обранців організували семінар, мета якого – допомогти їм правильно заповнити електронну декларацію. Та незважаючи на актуальність даного питання, заходом зацікавилися виключно керівники медичних закладів. Подробиці дивимося далі. Головний лікар Рівненського обласного спеціалізованого будинку дитини Юрій Кожан заповнювати електронну декларацію буде вперше. Розповідає, здивувало те, що окремо звітувати потрібно не лише про рухоме та нерухоме майно, а й про готівку, сховану під матрацом і транспортні засоби, якими вже давним-давно не володієш. Однак разом з тим форма звітності про статки стала значно простішою. Якщо закон вимагає дійсно підтвердження цих даних, які доходи отримує кожен керівник, значить це потрібно. Добре, що в цьому році, от, наприклад, для медичних закладів зробили, що не потрібно заповнювати декларації іншим керівникам структурних підрозділів, там, наприклад, головним бухгалтерам, було раніше і комірникам, головним медсестрам, завідувачим відділом, всім потрібно. В цьому році ніби трошки все це спростили. Усі без винятку держслужбовці, керівники вищих навчальних закладів, правоохоронці – це ті люди, які цьогоріч мають на загал розповісти про свої статки. Загалом мова йде про майже 800 тисяч імовірних декларантів. Зокрема, прозвітуватись вони мають вже до 1 квітня 2017 року. Як бачимо, часу не так вже й багато. Ми розуміємо, що дуже велика потреба є в тому, щоб роз'яснити людям, яким чином заповнювати ці декларації, які типові помилки, які були при першій хвилі, щоб їм довести цю інформацію, щоб вони не повторювалися, щоб розуміли, яким чином це заповнюється, і передавали ці знання вже своїм колегам, для того, щоб потім не було проблем як і по кримінальній відповідальності, так і по адміністративній. Однак на відкритий урок не прийшов ні один обласний обранець. Хоча, за словами Віталія Світлика, під час першої хвилі е-декларування у високопосадовців виникало чимало проблем. Не знають, як вказувати члена сім'ї, не знають, яким чином вказувати, якщо це орендована квартира, яким чином вказувати готівкові кошти. Тобто є бар'єр, від якого треба вказувати. Вказувались навіть маленькі суми, які не потрібно було вказувати. Куди вказувати об'єкти незавершеного будівництва. А в результаті першого етапу через незаповнення електронної декларації сімом народним депутатам світить адміністративна відповідальність. Яку ж статистику очікувати серед декларантів другої хвилі, дізнаємося вже згодом. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин. Сльози і вічі. Так Рівне зустрічало свого полеглого бійця зі Сходу. Штурмовий батальйон «Айдар» Сергій Голубів героїчно загинув у зоні проведення АТО в Донецькій області. Побратими кажуть, він врятував життя цілій роті ціною власного. На Майдані Незалежності духовенство відслужило панахиду за загиблим. Як прощалися рідні та просто рівняни із своїм героєм – дивимося далі. Він був прикладом для наслідування, знав добру військову справу і готовий був захищати свою землю до кінця. З теплотою і відчаєм про свого побратима Сергія Голубєва згадують військовослужбовці. Сержант штурмового взводу батальйону «Айдар» загинув під Докучаєвськом, рятуючи своїх під час нападу диверсійних груп. Воював він. Дай Бог кожному, так як він воював. І те, що він 3 дні назад, як вони зробили, як вони відбили атаку, можна сказати. Вони герої. Якби не вони, могло б бути набагато хуже. Вони підкрадалися професіонально, скажімо так. Але вони в останню хвилину побачили, відкрили вогонь з кулеметів. Ну і хлопці теж підійшли, і ті відступили, скажімо так. Для побратимів він лишився справжнім зірцем, героєм. Якщо б не він, що я можу сказати, могла б лечь вся рота. Побільше б таких би зараз би людей. Ну, чому-то мало хто хоче йти. Ребята, Росія велика, Україна ще менше. Приходіть, допомагайте. Тяжело. Особливо тяжело привозити.
Сьогодні у Рівному зустрічали полеглого героя на колінах із шаною та сльозами на очах. Священники відслужили панахиду, прощалися не лише рідні побратими, а й перехожі рівняни, які не стримували відчаю. Жалко, я не знаю, коли це все прекратиться. Це страшно, що зараз у нас... Я не можу говорити. У Сергія Голубєва залишилися дружина та діти. Прощатимуться з героєм вже завтра, 15 березня, у міському будинку культури. Згодом відслужить панахиду у Свято-Воскресенському соборі. Поховання відбудеться на алеї героїв кладовища Нове. У цей день у місті оголошено День жалоби. Ірина Лаговська, випуск новин. Заборона торгівлі з окупованими територіями, звільнення учасників блокади, усунення з посади Авакова. За всі ці пункти звернення депутати Рівненської обласної ради проголосували майже одноголосно під час засідання позачергової сесії. Подробиці розкаже Вікторія Бондар. Затриманих відпустили, однак кримінальні провадження не закрили. Мова йде про учасників блокади торгівлі із окупованими територіями. Подія трапилася вчора. Правоохоронці розігнали ряду 16-го добровольчого батальйону, який розмістився поблизу залізничної станції Кривий Торець. Ця ситуація спричинила ряд пікетів, зокрема і у Рівному. Таким чином, вже сьогодні депутати зібрались на позачергову сесію Рівненської обласної ради, аби підтримати відповідне звернення. Звільнити незаконно затриманих учасників блокади з-під варти до 10 години 14 березня 2017 року. Закрити кримінальні провадження щодо учасників блокади. В принципі, ця вимога була виконана вчора увечері. Але питання в тому, що зараз на редутах знов йдуть зачистки. Друге. Частково. Кримінальні справи не закриті. Позбавити російські банки ліцензії, заборонити торгівлю товарами російського виробництва, визнати АТО війною та звільнити міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова з посади. Це ще ряд пропозицій, з якими активісти звернулися до обласних обранців, аби їх внести до звернення. 95% того, що ви оголошували, перший виступаючий, враховано. Я навіть спеціально записував і по Амброськіну, і про звільнення патріотів, і про кримінальні провадження, кримінальні переслідування, і про повну заборону торгівлі з окупованими територіями і Російською Федерацією. Я пропоную, і я погоджуюсь із паном Кирилловим, з головою облради, тих 5%, які ви не враховано звернені вчорашньому, зараз ті, що ви озвучили, зараз ми візьмемо перерву, доопрацюємо і вийдемо, і всі абсолютно депутати проголосують за це звернення. Після майже годинної перерви депутати повернулися до зали засідань із вже відредагованим та доповненим зверненням. Однак все одно не всі побажання активістів були враховані, тому обласні обранці вирішили прийняти звернення із усіма пропозиціями активістів. За проголосували 42 депутати із 44. Ця дискусія, яка відбулася сьогодні, особливо в дорадчій кімнаті, ну, десь був діалог і навіть на підвищених тонах, але ну, це, на жаль, елемент політичної такої і доцільності, і боротьби за ті вимоги, які пропонували представники громадськості. Були враховані більшість вимог ще до початку сесії, але деякі дискусійні, от бачите, затяглася сесія саме через те, що десь не було спільного якогось погодження по цих питаннях. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин. Правда чи брехня? Студентам МГУ розповіли про принцип роботи поліграфа, а саме як за допомогою детектора брехні можна визначити правдивість сказаного людиною і наскільки такі дані є достовірними. Хто із викладачів МГУ пройшов перевірку та який був результат, дізнавалася Любов Данче. Перевірка на чесність. Декан юридичного факультету МГУ пройшов тест на правду. Зазвичай ви ладите зі своїм начальством? Так. Так, на даному прикладі фахівці показують студентам МГУ принцип роботи поліграфа, у народі – детектора брехні. Загалом робота пристрою базується на зміні електричного опору шкіри, роботи серцево-судинної системи та психіки людини. Поліграф – це спеціальний прилад, за допомогою якого, скажімо так, знімаються, реєструються психофізіологічні параметри людини на стрес, на стимульне запитання, як вона на нього відреагує, прилад це фіксує
І потім за допомогою спеціальної програми йде ранжування, інтерпретація даних результатів. І ми можемо зробити висновок про те, чи є в пам'яті наявна інформація про вчинення будь-якої події або допричетність до неї. Спеціалісти зазначають, за методикою можна визначити від 75% достовірності інформації і вище. Однак, зважаючи на різні обставини, людина може пройти і декілька тестів. Одним із важливих факторів, який впливає на результат, це самопочуття людини. Завжди перед тестуванням я запитую підекспертно, як він вважає, на даний час він здоровий психічно, він мені відповідає, як він вважає. І я завжди запитую, чи на даний час він здоровий фізично. Чому? Тому що якщо людина, наприклад, хворіє на респіраторні захворювання, це унеможливлює її нормальний процес дихання. І по факту тільки здорову людину, здорову фізично ми можемо тестувати на поліграфі. Тому що тоді, коли людина, до речі, обманює, вона робить форсовані вдохи тоді, коли вона хоче зізнатися, тому що совість їй говорить про те, що ну все, попалася. І вона робить так. Так. Також даний прилад є корисним помічником для служителів закону і не тільки. Поліграф зараз входить в наше життя, і якщо простежити, наприклад, ну такі вимоги до кандидатів в різні правоохоронні органи, в поліцію, в Національне антикорупційне бюро, в інші інституції, то серед іншого обов'язково є проходження тестування на поліграфі, або як його називають в народі детектори брехні, хоча це не зовсім правильна назва. І зрештою ми хотіли показати нашим студентам, що в принципі в цьому немає нічого надзвичайного, це звичайна світова практика. До відома, на сьогодні поліграф використовують більш ніж у 75 країнах світу, серед яких загальновизнаним лідером є США. Любов Данче, Роман Шукунець, випуск новин. Перемогою костопільчан у Рівному завершився чемпіонат аматорської футзальної ліги області. На Рівненщині вона проходить вже вдруге за сприяння Асоціації аматорського футболу України. Як проходили змагання, бачили наші журналісти. Окрім професіоналів, в футзалі свої сили випробовують і аматори. Наразі в нашій області налічується 32 команди, що на 10 більше, аніж було торік, коли аматорська ліга тільки започатковувалась. Нині ж у фіналі зійшлись фаворити турніру – клуби «Граніт» та «Свиспан Горизонт». Для аматорських команд сьогодні, для 4 команд дійсно свято, які в цьому залі зібралися разом визначити кращі команди. Визначили гру за 3-4 місце і в фіналі команда «Граніт» грала з командою «Свиспан Горизонт», в якій команда з Костополя перемогла з рахунком 2-1. Для команди «Свиспан Горизонт» цей сезон став дебютним в аматорській лізі футзалу. За словами капітана, досягти таких успіхів гравцям допоміг в першу чергу командний дух. Завдяки хлопцям, які викладалися на полі, кожну ігру вони приходили в кондиціях. Це хороший дух, хороша команда, і це у залог успіху. І хоча команда «Граніт» не змогла здобути перемоги у фіналі аматорської ліги, проте їм також є чим пишатись. Адже кращим бомбардиром чемпіонату аматорської футзальної ліги Рівненщини став саме гравець їхньої команди Віктор Чудля, який забив 16 м'ячів. Що касається всього турніру аматорської ліги, то перший сезон я участвую в цьому турнірі. Організація, в принципі, понравилась в цілому. Я думаю, що з роками будемо рухатись вперед. Хоча змагання обласної аматорської ліги нині добігли кінця, проте переможцям спочивати на лаврах ще зарано. Тепер костопільчани презентуватимуть Рівненщину на всеукраїнському фіналі аматорської футзальної ліги України, матчі якого відбудеться наприкінці березня у Дніпрі. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. Нагадаю, ви дивитесь новини Рівненщини за тиждень. Продовжуємо далі. За рівненські підприємства візьмуться іноземні інвестори. Так, Державна інноваційна фінансово-кредитна установа обрала 5 компаній, які вже незабаром зможуть отримати кошти на власний розвиток. Звісно, фінансові вкладення потрібно буде повернути, втім, на вигідних умовах. Подробиці розкаже Вікторія Бондар. Не обмежені кредити і мінімальні відсотки, а інвестор з-за кордону. Такі от привабливі умови рівненським підприємцям пропонує Державна інноваційна фінансово-кредитна установа для розвитку власної справи.
На даний момент проектом передбачено 90% участі іноземних партнерів. Партнери у нас є з Китаю, з Іспанії, з Австралії, з Сполучених Штатів Америки, Польща. І 9-10% до 10% буде участь нашої державної установи в цьому фінансуванні. Сума кредиту не обмежена, втім повернути кошти потрібно за 3 роки. Хоча допускаються і довгострокові варіанти – до 15 років. Ставка кредиту мінімальна – від 2 до 8% річних. Завдяки нашим коштам організовано вітчизняне виробництво сірників. Це підприємства такі середнього бізнесу, як верстатник, акватон, фабрика нетканих матеріалів. Всього 49 проєктів. На сьогодні у Рівному на іноземний кредит спокусилося більше десятка місцевих підприємств. Представники Державної інноваційної фінансово-кредитної установи обрали 5, які особисто відвідають. Рівний холод, підприємство відвідуємо. Рівна водоканал робила презентацію, там окрему проєкцію до очисних споруд. Сіменс Габро і Укртехнофос. І фабрика нетканих матеріалів, Рівненська фабрика нетканих матеріалів. Окрім того, фахівці наголошують на тому, що готові братися за фінансування підприємств, які лише розпочинають свою діяльність. Ми готові розглядати проекти будь-яких інших підприємств і будь-яких інших галузей. І, зокрема, сьогодні, наприклад, серед тих перспективних, які були презентовані вранці, це підприємства, вірніше так, проекти в агропереробці, наш сектор найбільш такий пріоритетний. Це проєкти, які стосуються енергетичної сфери, зокрема виробництва електроенергії, це саме з альтернативних джерел. І, можливо, деякі підприємства, які зацікавлені в галузі машинобудування. Тому ті підприємства, які зацікавилися іноземними інвестиціями, можуть зайти на сайт Державної інноваційної фінансово-кредитної установи та подати за формою CV свої інноваційні проекти. Заявку розглядатимуть приблизно 2 місяці. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин. На фінішній прямій стажери регіонального сервісного центру МВС у Рівненській області завершують практичний етап свого навчання. Чого вдалося досягти за цей період та хто залишиться й надалі у команді працівників, дізнавались наші журналісти. Кваліфіковані, успішні та енергійні. У регіональному сервісному центрі МВС закінчується стажування майбутніх спеціалістів. Це Лілія Момонт. За освітою дівчина-математик. Проте, незважаючи на свою спеціальність, вирішила відразу після закінчення вузу спробувати себе зовсім в іншій галузі. Як тільки був оголошений конкурс про те, що от в Рівному до сервісного центру набирають стажерів, я без вагань надіслала свою заяву. Пройшла 2 етапи конкурсу відбору, тобто спочатку відбирали по заявах нас, а потім я безпосередньо пройшла інтерв'ю і потрапила на стажування. Мені тут дуже подобається тим, що я досвіду роботи як такого ще не маю, але тут саме я його набула, колосальний досвід роботи. Нагадаємо, у Рівненській області програма стажування стартувала в січні цього року. Із 1000 учасників були відібрані 24 кращих претенденти. Зокрема, у нашому місті 14 чоловік пройшли теоретичний і практичний курс навчання. Кожен учасник побував на окремій ділянці роботи і познайомився повністю з усіма видами надання послуг у сервісних центрів МВС. Такі універсальні солдати, ми пройшли етапи від експертизи транспортних засобів, були на посвідченнях водія, на екзаменах, так само були на практичних заняттях з водіння. Ну і переважно вже тут, скажімо, в фронт-офісі, друк заяв, прийом документів, на рецепції. Ну, тобто таке, що нам саме більше вже буде необхідно майбутнє. Проте з 14 чоловік у команді залишиться тільки 4 найкращих працівників, які за весь період стажування показали хороший результат і склали на відмінно підсумковий іспит. Це тести, які міститимуть запитання з усіх предметів, із реєстрації транспортних засобів, із перевезення небезпечних вантажів. Тести будуть містити 55 запитань, їм треба надати відповідь. Найкращі стажери отримують сертифікати по завершенню курсу і подальшому будуть працевлаштовані. Інші учасники також отримують сертифікати, які підтверджують, що вони проходили стажування. Остаточний результат, хто ж стане частиною команди працівників сервісного центру, буде відомо у квітні цього року. Любов Данче, Павло Вибач, випуск новин.
На чиєму боці правда? Ще в липні в одному із рівненських видань журналісти розмістили статтю, де поширили дещо суперечливу інформацію про очільника обласного ДАБІ Ігоря Мічуду. У матеріалі під назвою «Мічуда заважає Немешу» йшлося про те, що очільник обласного ДАБІ замовив обшук одного з адвокатських об'єднань. Ця інформація озвучена була Оксаною Авдійчук, адвокатом, власницею квартири на вулиці Дем'янчука, чиє майно, так би мовити, захищав вище згаданий депутат. Таку заяву Ігор Мічуда спростовує, називає наклепом. Тож в цій справі наразі розбирається суд. На черговому засіданні побували наші журналісти. Спростувати інформацію і відсудити 90 тисяч гривень за образу честі гідності хоче очільник обласного ДАБІ Ігор Мічуда за наклепу у свою сторону. Принаймні так називають представники в суді інформацію, яка була опублікована на одному з рівненських видань. 14 липня 2016 року в газеті «Рівне вечірнє» була надрукована стаття, яка називається «Мічуда заважає Немешу». Відповідно, інтерв'ю в цій статті давала Авдійчук Оксана Олександрівна з приводу тих подій, які відбулися за адресою міста Рівне, вулиця Дем'янчука, 1А. І фактично при цьому в своєму інтерв'ю вона звинуватила Мічуду Ігоря Володимировича, інтереси якого ми представляємо, в тому, що він замовив обшук адвокатського об'єднання, і що цей обшук був потрібний для Ігоря Мічуди, і що в Оксани Олександрівни є документи, які викривають діяльність Ігоря Мічуди. В даному випадку обов'язок доведення того, що ця інформація відповідає дійсності, покладається на відповідача згідно з чинним законодавством. Але у нас є також ряд доказів, які спростовують твердження, які були викладені у вищевказаному інтерв'ю. На черговому судовому засіданні сторона відповідача заборонила журналістам телеканалу «Сфера ТВ» та інтернет-порталу «Чарівне інфо» знімати її. Суд рішення підтримав, тож почути коментарі іншої сторони нам не вдалося. Суд зауважує, що враховуючи категоричне заперечення зі сторони відповідача на здійснення відеозйомки з метою непорушення її особистих прав як громадянина, суд забороняє здійснювати відеозйомку відповідача у справі. На підставі викладено керуючись статтями 6-212-130 ПК України, суд ухвалив надати дозвіл представникам засобів масової інформації телеканалу «Сфера ТВ» в залі судового засідання на проведення відеозйомки судового засідання 15 березня 2017 року з урахуванням обмежень здійснення відеозйомки відповідача Авдійчук Оксани Олександрівни. На засіданні позивач просить підтвердити повноваження ще одної особи, присутньої на суді, та у зв'язку із відсутністю відповідних доказів оголошують перерву. Адвокат, який представляє відповідача, мав неналежні повноваження. Суд допустив його до участі у справі у минулому судовому засіданні, але коли ми вчора знайомилися з документами, які були додані даним адвокатам, вони не відповідали вимогам, які встановлені Цивільно-процесуальним кодексом України. В результаті розгляд справи переносять, і сторона відповідача довго не могла визначитись із датою наступного засідання, посилаючись на власну зайнятість. Після перемовин вирішили, суд відбудеться вже 6 квітня. Тоді хочуть і допитати свідків представників одного з видань, де й публікувалася дана інформація. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин. Крізь непорозуміння і суперечки до спільного рішення, так міські обранці затверджували об'єкти фінансування бюджетом розвитку під час чергового засідання сесії Рівнеради. Кожен переслідував інтереси власного округу, а дехто взагалі просив не поспішати із затвердженням, аби не наробити помилок. Чим закінчилася дискусія, знає Ірина Лаговська. Приймати чи ні зміни до бюджету розвитку на 2017 рік – це питання стало ключовим для обговорення депутатів. Фракція «Батьківщина» просить дати більше часу на вивчення розподілу коштів. За їх словами, з проектом рішення ознайомлені далеко не всі. До того ж, ціна питання – 215 мільйонів гривень. Запит тільки одного – управління освіти. По закладам, там, де є проектно-кошторисна документація, більше 60 мільйонів. Ви всі знаєте, беремо галузь освіти. Школи і садочки збудовані, основні заклади, всі практично, за радянських часів. Заміна системи водопостачання, тепло потребують дуже велику кількість закладів. Проблем більше, ніж ми можемо собі уявити. Нам виділили, якщо говорити по освіті, 15 мільйонів. Ми повинні використати їх ефективно. Але питання йде про наступне. До сьогоднішнього ранку фракція «Батьківщина», я думаю, інші, які не голосували, ми не бачили змін і в цілому зверстаного і збалансованого бюджету розвитку.
В результаті депутати вирішують таки розглядати це питання невідкладно. Голова бюджетної комісії зачитує основні положення, які вдалося розглянути і затвердити на попередніх засіданнях. Пропонують для управління праці збільшити кількість видатків в сумі понад 132 тисячі, також збільшення фінансування для інших джерел, а деінде перерозподілити кошти. Збільшити призначення загального фонду на внески в Асоціацію міст України на 73 тисячі гривень. Збільшити призначення на комплексну програму заходів з організації роботи громадських формувань, з охорони громадського порядку та профілактики правопорушень міста Рівному на 2016-2020 роки на 200 тисяч гривень. Наступне – збільшити призначення на виконання заходів програми «Безпечне місто Рівне» на 2016-2019 роки на 150 тисяч гривень. І разом по виконавчому комітету збільшити видатки на суму 423 тисячі гривень. Після звітності депутати почали озвучувати свої пропозиції щодо змін у фінансуванні. Про долю дитячого садочку на Басовому Коті в районі старої школи номер 14 переживає депутат Микола Бляшин і просить врахувати фінансову допомогу за рахунок заощаджень. Відповідаючи на питання, де взяти кошти, я пропоную зменшити призначення в тих текстах, які нам роздані, по наступних об'єктах. Розпоряднику ЖКГ такі об'єкти. Пункт 12. Додатку номер 4. Фонтан біля кінотеатру «Україна», зменшивши з 1 мільйона 480 тисяч на 500 тисяч. Другий об'єкт, пункт 54, вулиця Басівкутська, зупинка громадського транспорту, зменшивши зупинку. Анатолій, прошу не перебивати. Зменшивши зупинку з 450 тисяч з півмільйона гривень, з 15 тисяч доларів зупинку. Ну, а в фунтах, а в євро скільки буде? Можна я завершу? 450 тисяч на 150. Таким чином утворюється 800 тисяч. Та депутати ідею не підтримують і починають сперечатися, бо кожен вболіває за інтереси свого округу. Охолонути і знайти компроміс просить міський голова. Кожен вимагає своє. І якщо я зараз не піду на поступки як своє, то ми до нового року наступного бюджет не приймемо. Нема можливості так прийняти, як треба. Нема. Бо створили таку дебільну систему, що тепер кожному треба в одне місце заглянути. От і вся історія. В результаті суперечок депутати таки більшістю проголосували за первісний варіант проекту рішення. Ще одне питання, яке пропонують розглянути – підняти посадові оклади педагогам. Як це вже роблять у інших містах? У Скарбівні потрібно знайти щонайменше 10 мільйонів гривень, аби зняти соціальну напругу. Безумовно, будемо шукати, бо вони ж не підуть до Гройсмана, підуть до мене. А повинні би піти туди. Тому будемо шукати. Бюджетна комісія зараз займається цим. Найдемо кошти. Але це неправильно. Це неправильно, це все повинно бути. Або скажіть, що ми не можемо цього вирішити. Давайте розділимо свої обов'язки на кінець. Оце ваше, оце наше. Оце це мене критикуйте, а за це вас. А то весь час футбол. Ну ви ж розумієте, що я ж прем'єр-міністр футбол грати не можу, бо у нього більший м'яч і довша нога. Не обійшлося під час сесії і без публічних вибачень. Громадський активіст Олександр Лещук перепросив у Ради голів ОСББ та особисто Ігоря Мічуди за оприлюднення невірної інформації. Я вважаю, що мої висловлювання і щодо громадської організації Рада голів ОСББ, насправді ця юридична громадська організація, вона не отримувала кошти з бюджету. У 2016 році юридичні особи, фізичні особи-підприємці використали 425 тисяч. Я не мав наміру зумисно завдати шкоду цим людям. Я прошу вибачення і я надіюсь на розуміння. Зворушливий настрій депутатам подарували і дітки з обмеженими можливостями. Представники асоціації батьків дітей з особливими потребами просили обранців пожертвувати кошти взамін на роздачу кольорових шкарпеток. Сподіваються, що їх можновладці одягнуть 21 березня – Всесвітній день людей з синдромом Дауна. І відчують, як це бути особливими і привертати увагу. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин. Хімік, науковець, літератор, а віднедавна і успішний художник – так рівнянка Мирослава Романюк презентувала гостям та мешканцям нашого міста свою другу виставку. Живопис, вітраж і капелюшки – які ще сюрпризи для своїх прихильників підготувала художниця під загадковим псевдонімом «Зіротон Кельнер». Дивимося далі. Невтомна та нестримна. Всього за місяць часу загадкова художниця Зіротон Кельнер, всім більше відома як Мирослава Романюк, створила більше 50 нових картин. У мене фірма хімічна «Трилон» називається. Це значить дінатрієва сіллі, тилен, діамін, тетраоцетові кислоти. Хімічна фірма. Ну і я зірка. Зіротон.
А кельнер – це по старовинному бармен, в обов'язки якого входило не тільки наливати напої, а ще й розказувати якісь байки. Ну, так як я пишу, то я їх і розказую, ці байки. Тому псевдонім такий. Це вже друга виставка, яку презентує рівненська художниця. Коні, які відверто ржуть, п'ють воду або просто гуляють. Іграшкові зайці, собачки та мавпочки, живописні місця та старовинні вулички, натюрморти з квітів, цибулі і навіть рушниця. Творчість художниці багатолика та глибока. Вона не втомлюється дивувати свого глядача. Вони одночасно і прості, і наповнені, і неординарні. І для мене це багато речей поєднано, не поєднуваних. От той самий там клоун, лялька і окуляри у футлярі. Ну, воно так раз метелик поряд, тут зірка. Тобто, ну, для мене це просто наповнені картини. Мені здається, що можна дивитися, вивчати, наповнюватися від них і отримати задоволення. Окрім того, художниця Мирослава Романюк, яка за фахом ще й хімік, винайшла власну рецептуру вітражних фарб, секрет яких відмовляється розкрити. Мене вразили це кольори. Ну, тобто тут на кожну дивишся іменно ці яскраві кольори. Тобто це показує те, що людина багатогранна. Тобто, мало того, що хімік ще й пише книжки, я сьогодні, кстати, узнала. Тобто, але от ці кольори, от я прийшла, я надихнулася тепер, бо я теж художник, але я надихнулася на те, що треба малювати, треба не гає часу. Зефірка, бізе, торти, капучино – це не просто назви різноманітних смаколиків, а власні імена капелюшків. Так художниця захоплюється ще й декоруванням своїх головних уборів. Глядачам вона презентувала понад два десятка власних капелюшкових витворів мистецтва. Це мої капелюшки, які я ношу. Але я просто не люблю капелюшок звичайний, я люблю, щоб такі воно було, вони мені звичайні, вони мені сумні. А я хочу, щоб воно було веселе. Ну, я взагалі людина весела. І тому я люблю все прикрашати. І коли вдягаєш вже прикрашений капелюшок, ти вдягаєш його на свою голову як корону і носиш з достоїнством, бо це ж гарно. Мирослава Романюк або ж Зіротон Кельнер обіцяє і надалі дивувати своїх прихильників. Розповідає, хоче спробувати свої сили у ковальстві або різьбленні по дереву. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин. Скільки заробили та на що витратили? Посадовці традиційно прозвітували за витрачені бюджетні кошти минулого року. Чи з'явилось у міській скарбниці більше коштів за рахунок децентралізації та нових податків? Дізнайтеся з наступного сюжету. Виконали та перевиконали. Представники управління бюджету та фінансів Рівного прозвітувались про зароблені та витрачені кошти минулоріч. Доходи міста у 2016 році склали більше 1 мільярда гривень. А це означає, що показники власних доходів виконано на 108%. Найбільш доходні джерела – це є податок збір на доходи фізичних осіб – 481 мільйон, єдиний податок – 114 мільйонів, акцизний податок – 117 мільйонів, плата за землю – 85 мільйонів. Менші такі, менш суттєві надходження – це державне мито, надходження від орендної плати, плата на надання адміністративних послуг. А найбільше коштів традиційно з міського бюджету пішло на соціальну сферу. Найбільшу питому вагу займають видатки на соціальний захист та соціальне забезпечення, це пільги, субсидії, допомоги, молодіжні програми і інші програми по соціальному захисту, які здійснюються з міського бюджету. Також у нас є освіта – 469 мільйонів, 26% бюджету, охорона здоров'я – 247 мільйонів, 14%. Також, як бачите, культура – 51 мільйон, фізична культура і спорт – 24 мільйони, житлово-комунальне господарство – 140 мільйонів. І інші видатки. Загалом, як підсумували в управлінні, в порівнянні з показниками 2015 року, доходи міської скарбниці зросли. Окрім того, що в повному обсязі було профінансовано усі галузі, в залишку на кінець 2016 року залишалось ще 69 мільйонів гривень. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. Єврейка, полячка та українка – рівняни знайомляться із творчістю Зузани Гінчанки, адже поетеса провела свої дитячі роки у нашому місті. Саме тут і з'явились її перші віршовані рядки. Цьогоріч з нагоди відзначення 100-річчя від дня народження Зузани Гінчанки заплановано чимало заходів, які мають на меті розповісти про творчий та життєвий шлях поетеси. Зокрема, нещодавно у Рівненській обласній бібліотеці пройшов поетичний вечір, присвячений їй. Побували там і наші журналісти.
Єврейка за походженням, проте захоплювалась польською культурою. У Рівному з нагоди відзначення 100-річчя від дня народження поетеси Зузани Гінчанки відбувся поетичний вечір, де містяни могли познайомитися з її творчістю. Адже незважаючи на те, що народилась вона в Києві, а навчалась у Польщі, саме в Рівному вона розпочала свій творчий шлях. В Рівному вона такий своєрідний бутончик, який починає щиро відкриватися як літераторам, як науковцям, як звичайним читачам. Хоча її творчість вона досить проникнена от саме Рівненщиною, Рівнем такою якоюсь своєрідною рівненською харизматичністю. За своє коротке життя Зузана Гінчанка встигла видати лише одну збірку віршів під назвою «Про кентаврів». Проте, поціновуючи її творчості, кажуть, кожен рядок в її віршах на вагу золота. Це не є література для всіх. У людини мусить бути якась інтелектуальна підготовка, щоб зрозумів її вірші. Так? Ну, це елітарна література. Нині літератори та історики по крупицям збирають відомості про життя Зузани Гінчанки та проливають світло на її творчість. У Рівному була членом такого літературного кола, який очолював Чеслав Янчарський. До речі, жив недалечко від Рівного у Грушвиці. І от завдяки їй відкривається дуже багато нових постатей, талановитих. І що є ще цікавим, що вона дотична до польської культури, до єврейської культури, ну і зрозуміло, до української, адже на населення тут були українські. У творах поетеси переважають роздуми, стурбованість у світогляді та соціальна критика. Також Гінчанка є автором гострої та влучної політичної сатири, часто антифашистського спрямування. На переконання організаторів поетичного вечора, історія молодої поетеси Зузани Гінчанки ще не раз здивує рівнян, як її глибока та прониклива творчість. Владислава Стецюк, Вікторія Бондар, Роман Шакунець, випуск новин. Що ж, на сьогодні у мене все. Це був підсумковий випуск новин Рівненщини за тиждень. Я бажаю вам гарних вихідних, нехай щастить. До зустрічі. Зачіска ведучої від салону студії Алекса Матирного.